Окупанти протягом доби атакували мирні населені пункти Харківщини. 20 липня о 4:10 за межами села Лісне Малоданилівської територіальної громади відбулось влучання в лісовий масив, внаслідок чого сталася пожежа. 20 липня о 3:15 в селі Барвінково Ізюмського району внаслідок обстрілу «Іскандера» по об'єкту інфраструктури пошкоджено понад 50 житлових будинків, адміністративні будівлі, господарчі споруди, автомобілі. Загинули двоє чоловіків та три людини поранено. 20 липня близько опівночі в селі Олексіївка Богодухівського району внаслідок обстрілу горіла пшениця в складському приміщенні та конструктивні елементи будівлі. Пошкоджено три складські будівлі. О 23:45 в селі Водяне Богодухівського району внаслідок обстрілу «Іскандера» пошкоджено зерносховище. О 10:34 в місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу горів будинок. О 9 ранку в селі Козача Лопань внаслідок артобстрілу горів дах житлового будинку. Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 63 оперативні виїзди. 4 пожежі сталися внаслідок ворожих обстрілів російських окупантів в Куп'янському, Ізюмському, Харківському та Богодухівському районах області. Удари прийшлись по приватному сектору та природних екосистемах на відкритому просторі. За добу зафіксовано 20 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 17 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 55 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові. На Харківському напрямку відбулось 5 бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу склала 10. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки, Петропавлівки, Новоосинового та Стальмахівки. Марія Солов'єва, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі окупанти випустили на Україну 3 балістичні ракети наземного базування «Іскандер-М», 1 крилату ракету «Іскандер-К», 16 ударних БПЛА типу «Шахет» та 1 БПЛА невстановленого типу. Атаковано Харківщину, Полтавщину, Сумщину, Чернігівщину та Київщину. Військові звітують, знищено 13 повітряних цілей, 12 ударних БПЛА «Шахет», 1 БПЛА невстановленого типу. За даними НЕК «Укренерго», внаслідок нічної атаки пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури у Полтавській, Сумській та Чернігівській областях. Без світла залишились споживачі Полтавщини та Чернігівщини. Енергетики звітують, на ранок енергоживлення більшості споживачів відновлено. Окупанти атакували залізницю у Харківській області. Поранені 4 залізничників. «Укрзалізниця» повідомляє, що також ушкоджені будівлі та рухомий склад. Окрім того, пошкоджена контактна мережа на виїзді з Харкова. Поїзди з сполученням «Київ-Харків-63» та «719» затримуються. Вночі вони поновили рух. Також затримуються «Інтерсіті» до Краматорська. Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Вечірня атака на Миколаїв. Кількість поранених зросла до 24 людей. За даними голови Миколаївської ОВА, серед постраждалих 4 дітей. У лікарнях перебувають 2 дорослих та 2 дітей. Загалом, внаслідок вчорашнього обстрілу Миколаєва загинуло 3 людини. Хлопчик 13 років, 2 жінки 53 та 63 років. Президент України Зеленський провів розмову з екс-президентом США Трампом. Вони домовилися про особисту зустріч, під час якої, за словами українського лідера, сторони мають намір обговорити, які саме кроки можуть зробити мир чесним і справді тривалим. Крім того, Зеленський привітав Трампа з висуванням кандидатом від республіканців, а також засудив замах на нього 13 липня. Трамп у свою чергу подякував Зеленському і пообіцяв принести мир у світ і покласти край війні. Виступаючи 18 липня на з'їзді республіканської партії в Мілуокі, Трамп знову пообіцяв закінчити війну в Україні. Як він планує це зробити, Трамп не уточнив.
Україна зможе швидше отримати винищувачі F-16, надані партнерами. На це повпливало рішення уряду Польщі. Про це заявив президент України Володимир Зеленський після перемовин з його польським колегою Дональдом Туском. За інформацією, яку оприлюднило видання Bloomberg, Україна планує отримати 6 винищувачів F-16 вже влітку. А до кінця 2024 року їх кількість може зрости до 20. В одній з дитячих лікарень Харкова встановили сонячну електростанцію. Обладнання має систему резервного живлення, що дозволить забезпечити безперебійне електропостачання навіть у нічний час. Міський голова Ігор Терехов зазначив, що для Харкова таке обладнання є вкрай важливим. І це вже другий такий проект. Перший був успішно втілений в життя минулого року в 17-й міській лікарні. І вони сьогодні забезпечують незалежно від відключення стале енергопостачання лікарні. І я впевнений, що це обладнання, яке сьогодні встановлено тут, буде теж надавати стале заживлення для лікарні. Вдячний нашим міжнародним партнерам, вдячний за підтримку, ну і сподіваюся на співпрацю в інших лікарнях міста Харкова. Встановлення у лікарнях Харкова сонячних електростанцій – це не лише крок до енергетичної автономії. Це інвестиція в зелене майбутнє України. Зауважили представники благодійного фонду «Repower Ukraine», які стали реалізаторами цього проєкту. Сьогоднішній проєкт – це не просто інноваційне технологічне рішення. Це промінь надії для наших найменших героїв та їхніх невтомних лікарів. Ми побудували на даху лікарні сонячну електростанцію потужністю 30 кВт. Поруч з нею надійна система резервного живлення критичних відділень лікарні на 43 кВт-години. Це забезпечує безперебійну роботу паліативного та реабілітаційного відділень, а також неврологічного стаціонару. На даху ми встановили 54 сонячні панелі, кожна потужністю 560 кВт. Система резервного живлення має корисну ємність 42,6 кВт-годин. Завдяки цьому проєкту лікарня не лише знизить свій вуглецевий слід, але й зможе спрямувати заощаджені кошти на покращення медичних послуг. Тепер, незважаючи на відключення світла, погодні умови, медустанова буде забезпечена постійним електропостачанням. До реалізації проєкту долучилось багато міжнародних партнерів. У нас цей проект – це спільні зусилля нашого фонду, наших донорів, міської ради, для того, щоб діти в Харкові отримували необхідну медичну допомогу вчасно, без перебоїв. Ми цю кампанію з пошуку грошей проводили майже рік. Ми збирали, як то кажуть, знаєте, з миру по нитці. І от нам зараз вдалося реалізувати цей проєкт. В ньому, зокрема, приймали участь декілька донорів. Це Німецька сонячна асоціація, Європейська сонячна асоціація. А також в чому унікальність цього саме проєкту, тому що долучались до збору коштів навіть громада з шотландського маленького острова Разей. І, зокрема, діти. Там учні початкової школи організували благодійне чаювання, розповіла амбасадор фонду в Шотландії Каміла Дреслер. І всі вилучені гроші спрямували на підтримку цього проєкту. Ми раді, що наш внесок допоміг вам завершити проєкт і сподіваємося, що цей успіх мотивуватиме ще більшу кількість людей у Шотландії підтримувати вас і далі. Мета проєкту – забезпечити енергетичну незалежність критично важливих об'єктів, зазначає харківський міський голова. Такою установою і є ця дитяча лікарня. Бо тут знаходяться діти в дуже важкому стані. І лікарі роблять все можливе для того, щоб рятувати життя і підтримувати життя цих дітей. До речі, хочу сказати, що тут перебувають діти не тільки з міста Харкова, а й з інших областей. І тому для нас занадто важливо, щоб система заживлення цієї лікарні була сталою. Тому завдяки цьому проєкту основний відділення буде завжди з електропостачання. В планах забезпечити сонячними електростанціями якомога більше медичних закладів, зауважив мер. Робота в цьому напрямку триває. Ціна на електроенергію зросла, і ці проєкти дають дуже хорошу, демонструють економіку. Я впевнений, що це мільйони на рік. Якщо брати дві ці лікарні, то це мільйони на рік.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександр Пакулов. Харків новини. Їх професіоналізм та самовідданість рятують життя тисячам пацієнтів. Це про незламних медичних працівників Харкова, таких, наприклад, як Інна Довгі, яка вже 40 років працює лікарем-лаборантом у 16-й дитячій лікарні. З дитинства мріючи стати лікарем, Інна Вікторівна опанувала цю складну професію і до сьогодні присвячує себе допомозі важкохворим дітям. І можна сказати, що це справа всього мого життя. 16-та міська клінічна дитяча лікарня – це єдиний медичний заклад на Харківщині, який має онкогематологічне відділення, де лікуються діти з лейкозом. Лабораторія, якою завідує Інна Вікторівна, виконує специфічні і деякі ексклюзивні для Харківського регіону дослідження, так і необхідні для діагностики і лікування гематологічних захворювань. Всі лаборанти, каже Інна Вікторівна, горять своєю роботою. У нас немає людей, які це байдуже. Тому ми усі разом. Наша головна мета – це забезпечити лікарів найбільш достовірними дослідженнями. І хоча від початку війни аналізів стало дещо менше, бо частина маленьких пацієнтів виїхала до інших міст чи за кордон, роботи в лабораторії вистачає, каже вона. Скільки доводиться приблизно на день робити досліджень різних? Приблизно до 500 досліджень в день ми робимо. Лише уявіть ці об'єми. Тож, мабуть, дійсно треба всім серцем любити свою справу, щоб так вболівати за неї, викладатися на всі 100%, усвідомлюючи, що кожен такий папірець з цифрами – це вирок чи надія для маленьких пацієнтів. За стільки років вже звик до того, що може, може сам собі казав, що твоя праця настільки важна, але так воно і є. Це вже приріс всім своїм серцем до роботи. Значний професійний досвід Інни Довгий дозволяє їй робити висновки і про те, наскільки високо зросло сьогодні технічне оснащення лабораторій. І це позначилось, каже вона, безумовно, і на якості, і на швидкості досліджень. По зрівнянні з тими роками, да, у нас дуже багато, ви бачите, сучасне обладнання. Це обладнання, яке випробувано в мировій практиці. Займаємося дослідженням кісткового мозку. І тому кожну клітину можна побачити як намного краще. Яке б обладнання гарне не було, насамперед це люди. Люди, які відчувають командний підход до всього. Люди, які можуть друг з другом спілкуються. І мету виконують свою максимально. 24 лютого 2022-го – кривава дата для України. Якими були перші дні, місяці для медиків вашої клініки? Наша робота мало змінювалася. Умови роботи нашої, вони були важкі. Наша лікарня – це цілодобова допомога дітям. І в мирний час, і коли це все сталося, а тоді нічого не зупинялося. Тут у нас ПТР йшли, а ми тут працювали, тому що нам нікуди було діватися від наших обов'язків. Були діти, тоді в підвалі, це вже як могли, підлаштовувалися під ситуацію. Наші двері були ширше відкриті для кожного, хто потребував допомоги. І хто звертався, і перелякані матері, і хворі діти. І не зовсім хворі діти, але ті, кому люди йшли, як могли, до людей. Самовіддано, не думаючи про себе, а лише про своїх пацієнтів. Так працювали всі медики Харкова з перших годин повномасштабного вторгнення. Під обстрілами, інколи в підвалах, без відпочинку і сну. Але мужньо харків'яни витримали цей виклик. Інна Вікторівна, на вашу думку, що головне в професії, без чого неможливо працювати у медицині? Головне – це людяність, це чуйність, доброта і, мабуть, бажання бути потрібним, допомагати. Оцю біль приходиться частенько брати на себе, тому що коли дивишся мікроскоп і радієш, що немає, наприклад, дуже погано, то
ти з родиною, з дитиною, з лікарями, ти відчуваєш себе разом. Оце, мабуть, головне. Ми всі розуміємо, що ми робимо одне велике діло. І ми теж, ну, як вам сказати, вагомі люди. От, це ми відчуваємо. Ось такі вони, незламні лікарі Харкова. Зі святом вас! В Харкові підбили підсумки конкурсу імен для маленьких, нещодавно народжених ягуарчиків. В зоопарку сьогодні вітали переможицю, яка запропонувала виграшні імена. 2 місяці тому в харківському зоопарку на світ з'явилися 2 сестричок ягуарів. Міський голова Ігор Терехов у своїх соціальних мережах оголосив конкурс на кращі імена для них. У фінал конкурсу пройшли 3 пари імен. За умовами конкурсу, імена для ягуарчиків повинні відображати незламний дух Харкова. Виграшними стали імена Ніка та Віка. Побачила новий пост у Ігоря Олександровича, прийшло в голову, що перше написала, а виявляється, що переможний став коментар. Ніка і Віка – 2 богині перемоги, одна римська, друга грецька. Так як ми чекаємо перемогу і віримо в наших захисників, то ось такий коментар. Переможицю привітав міський голова Ігор Терехов та вручив їй пам'ятний фотоальбом. Сама Юлія зазначає, що її дуже підтримували рідні та друзі, але не очікувала на перемогу. Коли дізналася, що саме її імена обрали для маленьких ягуарів, була дуже рада. Вона зазначає, що зрідка ходить до зоопарку, але сподівається відвідувати його частіше. Ягуарчики наші справжні красуні, вони ще малюки і поводяться так само, як і маленькі діти. Вони обожнюють знаходитися разом із мамою, обожнюють товариство одна одної, граються, бешкетують, тобто поводяться як маленькі кошенята. Як ви могли побачити, одна дівчинка більш активна, більш така з характером, інша більш спокійна і лагідна. У Харківському зоопарку повідомили, що розподілення імен між сестричками – це відповідальність кіперів – працівників, які безпосередньо доглядають тварин. Але попередньо Нікою хочуть назвати більш войовничу та активну із пари ягуарів, а Вікою – більш тиху та лагідну. Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Юрій Бабикін, Харків, новини.